Ради вітати вас у студії головного каналу області. В ефірі «Таврійські новини», в студії Андрій Усов. Коротко основні теми випуску. Спроба номер два. У Херсоні урочисто відзначили відновлення робіт і зведення шляхопроводу від проспекту Адмірала Синявіна до вулиці Залая Герсек. Виділені раніше кошти на цей об'єкт зараз шукають правоохоронці. На базі Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну відкрився навчально-практичний центр з підготовки швачок, кравців, закрійників. 330 тисяч гривень на обладнання виділив уряд. На свій день народження Херсонський державний університет отримав оригінальний подарунок – зірку у сузір'ї Скорпіона. Святкували віковий ювілей, вийшов весь тиждень. Ми зібрали найцікавіші моменти. «Биль і нібеліци» – так назвали виставку своїх робіт дві молоді художниці з Херсона. Незвичайне поєднання казкового живопису та чорно-білої графіки представлено у виставковій залі нашого міста. А зараз про це та інше детальніше. У Херсоні відбулася урочиста церемонія закладання капсули з нагоди відновлення будівництва шляхопроводу по проспекту Адмірала Синявіна вулиці Залая Герсек. Цей інфраструктурний об'єкт жителі міста чекають вже давно. Спорудження почалося за минулої влади, але далеко просунутися не вдалося. Гроші, виділені на будівництво, зникли. Нинішня ж влада обіцяє, що вже до кінця наступного року херсонці зможуть побачити на власні очі результат роботи. На урочисту церемонію закладання капсули з нагоди відновлення будівництва шляхопроводу приїхав міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко та народні депутати України, адже об'єкт буде зводитись за рахунок як державного бюджету, так і місцевого. Заклав капсулу колишній голова Херсонського виконкому міськради Микола Калінічев. Запечатали її народні депутати з міністром і головою Херсонської облдержадміністрації. Проєкт повністю зараз перероблений. В травні до Херсона приїздила бюджетна комісія з Києва, якій і було його презентовано. Цього року на будівництво виділено близько 50 мільйонів гривень. Наступного стільки ж планують виділити з міського бюджету Херсона. Ми почали роботи вже сьогодні, тому що сьогодні у нас вже є на це кошти, на це і проведення всі процедури публічні, прозоро там і так далі, які необхідні для того, щоб починати, щоб будувати, ну, проводити такі будівельні роботи. Була кошторисна вартість більше 500 мільйонів гривень, там 540, здається. За рахунок прозоро ми зекономили на цьому об'єкті, його вартість сьогодні складає, згідно торгів, які ми провели на прозоро, 347 мільйонів, так. Тобто більше 100 мільйонів, навіть майже 200 мільйонів ми зекономили саме за рахунок програми «Прозоро». Щодо термінів, влада на усіх рівнях буде жорстко контролювати хід робіт, адже наступного року уряд виділить ще гроші для шляхопроводу. Я думаю, що уряд і в наступному році підтримає цей проект. Тут окрема подяка в першу чергу губернатору, керівнику обласної державної адміністрації Андрію Анатолійовичу Гордєєву, тому що ми його дуже часто бачили в кабінеті міністрів, ви бачили, наскільки для нього важливий цей проєкт. І, звичайно, ми його підтримуємо, затвердили всю проєктну документацію на уряді, профінансували цей проєкт. І я думаю, що сьогодні синергія місцевої влади, кабінету міністрів, народних депутатів, ну, я думаю, цей проєкт буде успішний, і в 2018 році ми вже зможемо святкувати відкриття першого комплексу. Те, що до кінця наступного року запрацює перший пусковий комплекс, сприятиме розвантаженню дороги. Планують по три полоси по кожному напрямку. Пропускна спроможність – до 2000 одиниць техніки за годину. Буде тут і пішохідні переходи, і ліфти для маломобільного населення. Проєкт на 3 роки. Ну, там вже будемо як у успіваємості підрядників. А розпочинається коли? Прямо сьогодні завершили? Почали вже. У процесі будуть задіяні місцеві виробники, вже залучено кілька підприємств. Запланована загальна тривалість будівництва – 41 місяць. Наталія Тимофєєва, Влад Купрієв, телеканал «Скіфія». На базі Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну відкрився навчально-практичний центр з підготовки фахівців спеціальності «Швачка, кравець, закрійник». Кошти на обладнання у розмірі 330 тисяч гривень виділив уряд. Відповідний сертифікат вже передано до навчального закладу. За новими верстатами вже практикуються учні. Зручні місця біля вікна оснащені усім необхідним. Швейні машинки між собою різняться. Є і автомати, і напівавтомати. Але у кожній потужний мотор та регулятор швидкості.
Сучасне обладнання, яким оснащений наш центр, дуже відрізняється від нашого старого обладнання. Воно якісне, воно автоматизовано, воно наділено сервомоторами, яке дозволяє учням навчатися від мінімальної швидкості до максимальної. Тобто, коли вони отримують якісь вміння початкові, їм дуже складно працювати на сучасному обладнанні, і тому швидкість можна встановити мінімальну 2000 обертів в хвилину. Оновлення матеріально-технічної бази спеціалізованих освітніх закладів є частиною реалізації державної програми «Людський капітал», що має на меті зберегти і примножити кількість кваліфікованих спеціалістів на місцях. Оцей сьогоднішній науково-практичний центр якраз наближає ринок праці до навчальної бази. І зараз тут стоять ті машинки, які, наприклад, є в наших херсонських цехах, і дитина відразу тут навчившись, вже переходить в ринкову економіку, конкурентоспроможну, вона вміє працювати, її не треба перевчати, і вона відповідно вже займається тим, що покращує лише свою фаховість і професіоналізм. Діти навчатимуться якісніше завдяки активній співпраці влади і бізнесу. Обладнання центру забезпечено держбюджетом, ремонт цеху спецфондом училища, а подальше працевлаштування швейною фабрикою ВІД. Марина Молода, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Приватні підприємці, які працюють на загальній системі оподаткування та не отримують прибуток, цього року платять єдиний соціальний внесок. Отже, у лютому 2018-го їм доведеться перерахувати до бюджету 8 450 гривень. Для багатьох це чималі кошти. Тому у фіскальній службі радять таким підприємцям вже зараз сплачувати частками, якщо у них немає можливості одразу погасити всю суму. Найкраще щомісяця, але обмежень тут немає. Наприкінці минулого року та на початку нинішнього велика кількість таких підприємців знялася з реєстрації, щоб не платити єдиний соціальний внесок. І в країні це викликало чималий резонанс. Але ліквідували свій ФОП далеко не всі. І тим, котрі цього не зробили, вже набігла чимала сума податку. 1 січня 2017 року наші фізичні особи-підприємці на загальній системі оподаткування будь-то не працюють або не працюють, але мають основний стан діяльності, тобто вони не закриті в установленому законопорядку, вони мають бути сплатити за кожен місяць 704 гривні ЄСВ. Звіти з єдиного соціального внеску потрібно буде подати до 9 лютого 2018 року. І одразу виникне податкове зобов'язання, яке потрібно погасити. Якщо платник податків не сплачує, не декларує такі зобов'язання, то контролюючий орган донараховує такі зобов'язання, а також до цієї основної суми зобов'язань нараховується ще штраф 20%. А також виставляється вимога з єдиного внеску відповідно до норм закону України про єдиний внесок. Зміни у законодавстві торкнулися і пенсіонерів за віком та інвалідів, які займаються підприємницькою діяльністю. Раніше вони могли не платити ЄСВ, якщо перебувають на спрощеній системі оподаткування. Тепер звільнили від сплати єдиного соціального внеску і загальносистемників. А отже, звіт подавати не потрібно, але тільки за себе. Якщо приватний підприємець на загальній системі оподаткування є пенсіонером за віком або інвалідом, він звільняється від сплати єдиного соціального внеску, як за себе, у розмірі 704 гривні за кожен базовий податковий місяць. Для спрощенців законодавство не змінилося. Вони, як і раніше, нараховують ЄСВ щоквартально та сплачують до 20-го числа наступного за цим кварталом місяця. Подавати загальнорічні звіти їм не потрібно. Андрій Усов, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». Херсонському державному університету 100 років. За цей час він став улюбленою альма-матер для тисяч студентів. Протягом тижня виш святкував віковий ювілей. А як саме, дивіться далі у нашому сюжеті. З нагоди ювілейної дати до Херсона завітали науковці з провідних університетів України та світу. Серед них гості з Італії, Німеччини, Польщі, Словаччини, Білорусі та США. Ми дуже гордимося тим, що у нас приїжджають студенти з Херсона. Вони дуже хороші, хорошо вчаться, дуже дисципліновані. От я спочатку ізнутрі познайомилась з людьми, які є преподавателями Херсонського університету, а зараз внутрішнє знайомство, воно, знаєте, таке закрило гештальт. Я поняла, що це університет, який дійсно і стіни виховують, і стіни вчать.
Я давно знаю ваш університет, тут уже давно журналісти навчаються, дуже гарні студенти. Студенти беруть участь у багатьох заходах за межами Херсону, і у мене цілком позитивно. Всім студентам, магістрантам, преподавателям желаю плодотворної роботи, творчества, успіхів, процвітання вашому вузу і вашій країні. А завершили святкування 100-річного ювілею великим концертом у музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша. Привітати навчальний заклад прийшло чимало гостей, серед них випускники різних років. Для них Херсонський державний університет став справжньою родиною. Хоча ми не навчались разом, але все одно ми подружилися, познайомились на роботі. Це найкраща моя колежаночка, найліпша подруга. КДУ об'єднує людей, це супер. Моє життя пов'язане з Херсонським державним університетом з 1977 року. Я закінчила цей вуз спеціальність українська мова і література. Мій чоловік закінчив цей вуз спеціальність математика. Дочка закінчила цей вуз спеціальність соціальна робота. Син закінчив цей вуз спеціальність економіка і спеціальність математика, інформатика. На свій день народження один із найстаріших вишів на півдні України отримав оригінальний подарунок від очільника області – зірку у Сузір'я Скорпіон. Ставте собі за мету найвищі цілі, найвищі зірки, і ви будете їх завжди досягати. Зі святом вас! Виступи творчих колективів університету вражали рівнем підготовки, високою майстерністю та артистичністю. І незважаючи на холодну осінню пору, велика родина ХЕДУ дарувала в цей день тепло та енергію всім гостям та учасникам свята. Анатон Олексій Соловйов та Ігор Печенко, телеканал «Скіфя». Береславський медичний коледж відзначив своє 55-річчя. Сьогодні в стінах цього навчального закладу готують молодших спеціалістів для медичної галузі. За останні роки чимало змін і в освітньому процесі, і в поліпшенні матеріально-технічної бази. В місцевому будинку культури пройшли урочистості з нагоди свята, які об'єднали ветеранів, студентів та викладацько-педагогічний склад колективу сучасного навчального закладу. Тему продовжить Лідія Григорієва. Допомагати людям – це надзвичайно благородна справа, а професія медика – найгуманніша, адже вона рятує людське життя. 55 років виповнилось Береславському медичному коледжу, який багато років був училищем. Тепер коледж у складі має і ліцей для школярів, які мріють про професію лікаря. За 55 років чимало випускників вийшло зі стін цього навчального закладу, присвятивши себе медицині. На святі ті, хто чимало років життя присвятив викладацькій справі. Серед них і Людмила Усатенко. Її викладацький стаж 33 роки. Я просто вспоминаю свой коллектив, наши старые кадры, потому что сейчас уже новая молодежь пришла новая. Вот, и мне было с ними очень комфортно, хорошо работать. З ностальгією згадує спілкування з учнями коледжу і Катерина Савченко. 11 років я попрацювала в медичному училищі, навчала дітей сестринської справи, щоб вони були хорошими спеціалістами своєї справи. Час плине, тож викладацький склад поступово поповнюється молодими спеціалістами. Це вже четвертий рік я працюю в цьому закладі. Починав працювати лікарем, завідувачем станції швидкої медичної допомоги в місті Береславі. На мою думку, в першу чергу, звичайно, що потрібні знання. Це якби апріорі, це основа всього. Але крім знань, ще треба докладати багато доброзичливості, я так думаю, тої, яка є тих чеснот, які є в нашому коледжі, які можуть допомогти у цьому. На урочистостях чимало випускників медичного закладу різних років. Коли він був ще в медучилищі, я його закінчував в 81-му році, фельдшерське відділення, після цього інститут, і зараз працюю головним врачом. Я вважаю, що знання, які зараз отримують студенти, вони достатньо тих знань, які відповідають коледжу. На сьогодні заклад готує молодших спеціалістів за трьома напрямами – це лікувальна справа, сестринська, фармація. Сьогодні серед його студентів і ті, хто вирішив продовжити династію лікаря. Мені подобається допомагати людям, робити їх щасливими, щоб вони виліковувалися від різних хвороб. У мене батько навчався в цьому чудовому коледжі. Я також хочу продовжити його династію, закінчити його справу, можу передати своїм дітям.
За останні роки суттєво покращилась і матеріально-технічна база коледжу, і умови проживання студентів гуртожитку. За підсумками вступної кампанії 2017 року на одне бюджетне місце претендувало 3 абітурієнти. Мені дуже сподобалось навчання з першого дня, і так мені якби подобається навчатися у медичному училищі. Я хочу здобути знання і стати добрим лікарем. Одним із досягнень закладу є відкриття практичного центру коледжу на базі районної лікарні у Бориславі. Таке поєднання теорії та практики дає бездоганні знання і вміння. На достигнутому не останавливатися, робити ще більше. Я думаю, що у них все вийде. Звісно, в святковий день не обійшлось без численних нагород, привітань, побажань. Але головне те, що в студентів Бориславського медичного коледжу є велика зацікавленість вчитись новому. Я хочу пожелати колективу і студентам, щоб в житті вони завжди мали мету і завжди добивалися результата, положительного результата, для того, щоб ця мета відбувалася. Я хочу побажати їхнім сім'ям, своєму колективу здоров'я, наснаги і добробуту, ну і достойної заробітної плати. 55-річчя – це і підведення підсумків, і визначення вже нових напрямків підготовки молодих фахівців для реформованого медичного обслуговування. Лідія Григорєва, Влад Купрієв, телеканал «Скіфія». Биль і нібилійці. Саме так назвали виставку своїх робіт дві молоді художниці з Херсона. Незвичайне поєднання казкового живопису та чорно-білої графіки представлено у виставковій залі нашого міста. Репортаж з вернісажу нашого кореспондента. Дві сестри – яскраві, молоді, сповнені оптимізму і бажання дарувати іншим красу. Красу зображено у живопису і графіці. Роботи Олександри Паранченко та Надії Полуренко дуже різні. У Олександри – фантазійний казковий живопис, у Надії – стримана чорно-біла графіка. І все це в експозиції «Биль і нібилиці». Каждая моя картина – это кусочек сказки или кусочек истории. Если это авторские работы, то это мои небылицы, мой внутренний мир. И еще тут представлены иллюстрации к произведениям авторов. Графика для меня самая любимая техника, потому что я с ней дольше всего работаю. Может быть, я полюблю еще что-нибудь со временем, но я настолько вот сроднилась, что мне, ну, это для меня это отдых. Обидві сестри закінчили Національну академію керівних кадрів культури і мистецтв і наразі працюють у Херсоні. У професійному доробку мають безліч виставок і запрошують херсонців на цю спільну експозицію. Вирішили зробити такий творчий тандем, показати різницю між нами, різницю у восприятті світу. Тобто ми виросли в одній сім'ї, вчились у одних преподавателів, живемо в одному місті, бачимо одні і ті ж вулиці, одних і тих же людей, але відображаємо це все по-разному. На відкриття виставки «Биль і нібилиці», що представлена у виставковій залі Херсона, прийшли друзі, рідні художниць та пересічні херсонці, котрі зацікавились яскравою експозицією. Виставка дуже цікава. Все очень круто сделано. Хочу посоветовать всем херсонцам прийти и просто получить очень много позитива. Виставка «Биль і нібилиці» – спільний проєкт, що розкриває різне світосприйняття сестрами-художницями. Кожна людина – це унікальний і захопливий світ, і потрібно бачити і цінувати тих, хто навколо нас. Це основний меседж, який хотіли донести глядачу Олександра та Надія. Виставка вдохновляюча, якщо її посетять починаючі художники, то це буде дуже положительним і цінним досвідом для них, тому що графіка цікава дуже і техніки теж цікаві. Якщо ви бажаєте отримати позитивні емоції та гарний настрій, завітайте на виставку «Биль і нібилиці». Світлана Піцан, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія». А на цьому наш випуск завершено. Дочекайтеся прогнозу погоди. До побачення і бувайте здорові!
Сьогодні вночі та завтра в день по Херсону та області очікується хмарна з проясненнями погода. Місцями дощ з мокрим снігом. Вітер північний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20. Температура повітря по області вночі від 1 градусу морозу до 4 тепла. Вдень від 3 до 8 тепла. По Херсону вночі 0 плюс 2, вдень плюс 4 плюс 6.